Поточний ремонт траси державного значення М-19 Доманове-Ковиль-Чернівці-Тереблече у Тернопільській області триває вже 3 тижні. 212 її кілометрів перетинають Тернопільщину із півночі на південь. У цьому році у планах Укравтодору відремонтувати більшу її частину. Підрядники зараз працюють на відрізку загальною протяжністю 17 кілометрів між селищами Дружба та Велика Березовиця. Робітники зняли стару основу дорожнього одягу та вкладають нижній шар асфальтобетону. Дана ділянка дороги відрізняється своїм конструктивом, оскільки на даному відрізку 17 кілометрів буде вкладено 3 шари асфальтобетону. Це вирівнюючий 10 сантиметрів середній, 6 та верхній 5 сантиметрів. Це є покращення зміцнення основи та конструктиву самого дорожнього одягу. Тобто він буде міцнішим. Виконавець робіт працює без вихідних, щоб вже у вересні водії змогли без заторів проїхати на південь від Тернополя. Через ремонт дороги одну частину траси довелося перекрити, тож транспорт поки їздить по іншій. Дорогу М-19 відрізками почали ремонтувати ще у 2016 році. Проте зараз у рамках великого будівництва роботи наймасштабніші. На даний час зі сторони Рівненської області завершуються роботи по обходу міста Кременець, також через СМТ Вишнівець і до Тернополя. Вони будуть завершені до кінця липня місяця. Крім цього, дана ж дорога пролягає до Чернівецької області від міста Тернопіль. Тут продовжуються роботи на даній ділянці до СМТ Дружби, а також будуть продовжені до кордону з Чернівецькою областю поступово. Відповідно до постанови Кабміну на ремонт ділянки траси М-19 уже виділили 700 мільйонів гривень. До слова, завдяки програмі «Велике будівництво» на Тернопільщині вдалося створити понад 150 робочих місць. Також на території нашого краю звели ще один асфальтобетонний завод. Тепер їх 4.